Друзі, всім привіт! Хочу зробити такий підсумок по грі Farming Simulator 25. Все ж таки, я вже в ній провів немало часу і можна зробити свої висновки. Відео буде про плюси та мінуси даної гри. Давайте спершу почнемо з плюсів. Першим таким плюсом це, можна сказати, підняття фізики. Я думаю, ви бачили, як тут працює оранка в грі. Ну, зараз прям я не можу показати вам, так як в мене всі поля на даній мапі, а це азіатська мапа, всі мої поля. А, ну тут є одне. Навіть не одне, а декілька полів. Ну, тобто ви всі бачили, що ґрунт виглядає реалістичніше. В нас появляється розплуга, техніку більш трясе. Поведінка в цілому більш реалістична. Так само можна сказати, культивація трішки реалістичніша. За саме молотіння комбайнами я змін сильних не бачив. Фактично все те саме. Це з плюсів фізики. Потім в нас появляється тряска в кабіні більша. Якщо їхати по асфальті, теж такі ефекти кращі. Трішки озвучення техніки підтягнули. Потім наступний плюс, бо в принципі по фізиці я більше нічого виділити не можу, бо так як дерева в нас були, дубові просто, так вони залишаються. Тобто хотілося сказати за те, що дерева не мають ніякої еластичності, і це великий мінус, я не знаю чому це ніколи, я думаю, цього взагалі ніколи не виправлять. Тобто, якщо в дерево врізатись, ось такий маленький кущик, воно зупинить велетенського трактора. В реальності воно би зогнулось, проламалось там, ну ви зрозуміли. А тут такого, на жаль, немає. Ну, в цілому, чуть фізику підняли. Що саме більше це стосується оранки. Далі, графіка. Графіка теж значно змінилася. Багато хто каже, що змін немає. Я не знаю, можливо, ви на ультраграфіці не пробували грати. Я граю завжди на ультраграфіці. Відображення техніки змінилося, от туманка додавалася, освітлення на порядок краще, особливо це ніччю замітно. Потім самі переходи сезонів реалістичніші, трави не видно зимою, наприклад, з-під снігу, як це було в попередній 22-й фермі. Добавили град, торнадо. Да, град додавали, раніше такого не було. Сам дощ дуже гарно падає, особливо ночі, як включити фари в техніці, до речі, саме світло техніки стало краще. На відео, може, це не так і замітно, але освітлення краще. Особливо ніччю, як іде дощ, починає поле бути таке, скажімо, мокре, і це виглядає дуже гарно. В мене на стрімах, якщо ви були, то могли це замічати. В цілому графіка, да, краща. Ну, але й системні вимоги, але ми повернемось до цього трішки потім, до системних вимог. Давайте наступні плюси, те, що в нас все-таки появились нові культури. Такі як рис, два види точніше рису, потім в нас шпинат, горох, зелені боби і два види рису. Це щодо плюсів, але з тим самим я виділю потім деякі мінуси по цим культурам. Потім нам додали парники, типу для грибів, вирощування двох видів грибів. Взагалі не розумію, що за види грибів. Ну ось тут вони. Потім парник для вирощення саджанців рису. І так само у звичайних парниках додавались нові культури, типу цибулі, червоний перець, там чесник. Потім йдемо далі. Добавили нові види тварин. Кози і буйволи. Нам дуже багато говорили за це. До речі, от у нас вже такі є боти, типу, в них можна щось там питати, такі дрібниці. Ну, в цілому нічого такого кардинального. От тут один, там один. На всіх картах вони одні ті самі персонажі. Наступний великий плюс – це українська локалізація, якої не було в попередніх іграх. Це великий плюс, я вважаю, рахую. Це
Це прям дуже сильно сподобалось українській аудиторії. В відгуках в Стімі я саме читав і там замічав це. Так, це такі плюсики. Потім давайте, мабуть, все ж таки підемо до мінусів. Начнемо з такого мінусу, от який пов'язаний, як я вже казав, з рисом, ну, взагалі з всіма культурами. Рис додали, а от техніки для обробітку просто в нас дуже, скажімо, різноманітність малесенька. Немає, скажімо, прогресу, що типу зараз ми молотимо на ось такому комбайні, далі купляємо більший. Просто-напросто один привод для садіння рису і один для збирання. Ну, це хотілося би, скажімо, щоб було декілька на вибір. Потім це саме стосується в нас і от пастернаку, там, квасолю цих. Теж по одному виду техніки. Крім, звісно, ну це з попередньої 22-ї ферми, я це до уваги брати не буду, бо це в нас було в 22-й фермі. І дивіться, саме більший мінус. Дуже сильно врізали кількість техніки. Ви подивіться просто на кількість великих тракторів. Взагалі багато брендів поприбирали. Ті, що були в 22-й фермі, в 19-й, ну, середніх тракторів теж мало. Хоча я вже два модика скачав. Вже, до речі, мод є. Мала техніка, нема ні Урзуса, ні Зеттера. Хотілося б таку техніку. Ну, з вантажівками якось там. Їх і тоді було. Ну, додали хоч от нові в нас такі бортові є машинки. Ну, то автомобілі додали щось трохи. Мотоцикли, наприклад. Оцей транспорт, чудо. А так в цілому дивіться, плуги, наприклад. Самий більший плуг 6 метрів. Навіть не 7,5, а 6. Потужність 360 кінських сил. Дивимось далі. Так само в нас з культиваторами. Ну, 630, да, якийсь, скажімо, є культиватор, але ширина 18 метрів. Немає тої техніки, що була в 19-й фермі. Ви можете пам'ятати, там були дуже велетенські культиватори. 22-й теж були великі. А тут все це обладнання маленьке, так само сівалки. Ну, тут нема нічого, 300 кінських сил. І дивіться, в чому проблема. У нас трактори є. Добавили кейса з потужністю майже 800 коників. Для його навіть нема що вішати, нема для його що прищепити. Бо тут хватить ось цієї варти, ой, вальтри, бо масея всього. Ну, потреби нема ніякої техніці. Сівалки були колись модульні, якщо ви можете пам'ятати, з двох частин складалися. Да, це потім вийдуть моди. Але в нас зараз мова йде не за моди, а за те, що є в ігорі. Сажалко, це теж мод, я вже докачав. А так в нас тут нічого такого надзвичайного немає. Нема модульних сівалок. Ну, на рахунок комбайнів, то да, комбайни побільшили. Вже в нас 20 кубів є і жаточки до їх. Комбінації нажимаємо, і жатки 15-метрові, 3 штуки додали. Плюс, крім того, здається, я бачив якісь. А, да. Тут новий вид такої жатки для збирання сорго. Сорго, чи як воно там правильно називається. Ну, так, в цілому. З бурячком щось нове. Тут є такі дрібнички. Хотілося б більше техніки, скажу так зразу. Багато чого вирізане. Да, звісно, нам додавляться потім нових DLC. От що саме більше хотілося, чи це, щоб додавали нарешті маленькі мішки. Маленькі мішки і взагалі меншу якусь техніку. Ну, бо ж не завжди треба нам купляти там мішок, цей бег великий на один куб з тим насінням. Хочеться деколи посіяти. Отут такі грядочки, що на їх деколи 50 літрів того насіння треба. Але все одно треба купляти бега, десь брати погрузчика і все це якось грузити. А не можна було зробити простіше. Взяв бега, де наш цей. Ой, кого бега? Маленького мішечка купив або каністру з добривом і от погрузив в цю машинку. Це ось такі мінуси. Другий мінус. Я б сказав, що це наші локації.
Тому що локації, як на мене, занадто малі. Вони, здається, 1 на 1 кілометр. Ну, можливо, ні, мабуть, 1 на 1. У мене є такі припущення, що через графіку не можуть зробити більші локації. Якщо додають більші локації, то FPS буде просідати ще сильніше. З оптимізацією в ігрі, до речі, не дуже. Тому у нас є три карти, одна з яких ми не знаємо, вона з попередньої ферми, це зеленка, а дві нові. І вони досить такі невеличкі. Може, для когось це плюс, а для мене це мінус. Наприклад, після того, як я на горбанях грав, які в рази, в 64 рази більші, мабуть, за цю карту. Да. Ну, можливо, хіба на 2 на 2 кілометри, то тоді не в 60, але все одно в рази більше виходить. Так що це теж мінус. Наступний мінус. Багато кому не понравилось саме меню. Ну, це таке. Я це считати з мінус не буду. В принципі, привикнути буде нормально. Давайте далі. А далі наш мінус – це оптимізація, через яку багато хто повернув гру. Я читав відгуки, і багато хто мені на стрімі писав, що в нього відеокарта 3070, і в нього фрізить, грати не можна. От навіть і в мене є час від часу чорне появлення таке на мікросекунду, чорні блики. І вони дратують. Це не тільки в мене, це багато в кого. З оптимізацією дуже багато тут є питань. Так що ось так. А потім ще що взяти до мінусів. Ну, нам показували, що техніка якось там уже їздить, минає там перешкоди, щось там типу додавали. Ну, це таке, там, знаєте, дрібничка. А, до речі, ще один плюс. Зараз попадемо. Ага, цей не їде. Цікаво. Плюс зазначався в тому, якщо ви сохраняєтеся під час того, як найміт щось робив, заходите по новому ігру, найміт продовжує робити, він не зупиняється. Тобто, а. Звісно, саме більший плюс. Вибачте, що він в кінці відео. Саме більший плюс – це наш штучний інтелект, який став набагато розумніший і додавали GPS. Як я це міг упустити? Штучний інтелект став, ну, зажимаєте кнопку H, і от працівник шиї. Тут можна вибрати по периметру, там це все. І він працює досить добре. Поля криві, горбаті. Так само GPS можна собі додати лінії і теж нормально їздити. От ще на чорний блік був. Так що штучний інтелект, респект. Єдине, що хотілося б, щоб комбайни самі вигружали ще в автомобілі, але це вже, мабуть, таке колись в майбутньому. А так, в цілому, оце все в мене тут оралося штучним інтелектом. І, в принципі, все було прекрасно. Крім одного моменту, коли трактор тут завис. Але ж поля то тут тісні, а трактор був великий, йому розвернутись нема де. Так що штучний інтелект тут зразу ставимо плюс великий вгору. А на цьому, мабуть, всі плюси і мінуси такі замітні, які я побачив, я вам сказав, які тут є. До речі, на рахунок модів. Вже 2 дні, як гра є, а модів досі дуже мало. Я не знаю, чи це сирий інструментарій для розробки модів, або просто виникають складності в модоробів, поки це невідомо. Але на 22-гу ферму і попередні моди виходили на старті гри куди активніше. Так що ось таке було відео. Вибачте, що я от прямо так не показував, як тут все працює, наприклад, саме оранка, як виглядають кози. Я в загальному так пройшовся, розказав. А ви можете зробити висновок. До речі, в верхньому куті ви могли бачити навантаження на мого комп'ютера. Комп'ютер в мене з відеокартою 4060 Ti, процесор 12400F і 32 ГБ оперативної пам'яті. Я поставив обмеження кадрів 60 FPS, тому що більше я тут в цій грі не бачу за потрібне. І навантаження на відеокарту. Зараз в мене йде запис, звісно, відео. Воно скаче, бачите, 76-80%. До речі, процесор скаче, бачу. Але в середньому я бачу 20% навантаження, хоча моментами буває куди більше. Ось таке відео. Кому було цікаво, якісь виникають у вас запитання, пишіть в коментарі, я буду старатись відповісти всім. До побачення.